У Рівному стартував 10-й ювілейний міжнародний юнацько-молодіжний театральний фестиваль аматорських колективів «Ліхт-Арт». «Ліхт-Арт» цього року – це ювілей, перш за все, тому що це відбувається в 10-те. І наш міжнародний фестиваль розширяється в часових рамках. В березні, 30-го числа, саме сьогодні відбувається у нас серія майстер-класів, вистава на великій сцені. Це перший етап нашого фестивалю «Весна». Другий етап у нас відбудеться в червні і третій етап традиційно осінню з 1 по 5 листопада. У Рівненському міському палаці дітей та молоді перший весняний етап фестивалю стартував трьома майстер-класами. Артист Київського театру і цирку Євген Щетінін-Топчій намагається пояснити учасникам майстер-класу нюанси режисури та акторської майстерності у клоунському носі. Я думаю, що, мабуть, найважче, щоб їм було цікаво, зацікавити їх якоїсь справи, зацікавити її якоюсь такою перспективою цікавого життя. Щоб вони відірвалися від своїх оцих штучок, планшетів, всяких таких штук, інтернетів, і знову побачили життя таким, яким воно є. Побачили всі фарби, побачили всю таку красоту, яка є навколо них. Більш серйозно налаштована театральний критик та столичний журналіст Ельвіра Загурська. Її майстер-клас для тих, хто розуміє різницю між критикуванням та театральною критикою. Має бути велике бажання і велика любов до театру. І бажання зрозуміти театр, бажання стати на позицію іншої людини. В професії професія театрального критика є глибоко психологічною в своїй основі, тому що критик мусить бути психологом. Він мусить виходити з позиції режисера, з позиції актора, а не зі своєї, не лише зі своєї власної позиції, зі своєї думки. Задоволені усіма отриманими знаннями на майстер-класах рівненські студенти. В будь-якому разі це досвід. Я дуже люблю знаходитися в таких місцях з такими людьми. Це, напевно, просто з цього завжди щось береш собі. Внесеш в свою групу якісь нові тренінги, якісь нові враження. З ними можна поділитися своїми одногрупниками, своїми однолітками. Я прийшов сюди і я думаю, я дізнався багато чого нового. Дуже були цікаві майстер-класи. Я майже у всіх теж брав участь. Це було цікаво, повчально дуже, тому що мистецтво наше, я маю на увазі за театр, мистецтво синтетичне. Ось. І тому воно поєднує в собі всі мистецтва. Цього року фестиваль проходитиме у рамках проєкту «Місто унікальних подій», тому до його організації долучилася і міська влада. Це дуже гарна ініціатива, якщо вона, а вона поки що йде успішно, то взагалі управління культури прийде на такий європейський формат роботи, коли чиновники, а в нас 5,5 чиновників, будуть виключно адмініструвати кошти громади, а люди, які, власне, є з ініціативами, вони будуть ці кошти отримувати і реалізовувати свої ж проекти. Тобто в Європі, в Любліні, наприклад, в Варшаві саме так. Тобто там не проводять самі фестиваль, там один чи другий чиновники, а власне віддають тим, хто цим живе. От сьогодні ми в ПДМ, і ПДМ, до речі, виграв декілька проєктів. Це не перший, не останній проєкт, який буде за кошти рівне місто унікальних подій. В рамках цього проєкту буде надано кошти з міського бюджету. Весняний етап фестивалю «Ліхт-Арт» завершився виставою «Відчуй себе» естрадного театру «Шарж» із Києва. А всіх шанувальників театрального мистецтва у Рівненському палаці дітей та молоді чекатимуть на другий та третій етапи фестивалю – влітку з 19 по 21 червня та восени з 1 по 5 листопада. Наталка Пастухова, Іван Комар. У ритмі подій.